А сьогодні в центрі Миколаєва біля пам'ятника героям-ольшанцям понад 100 військових поклялися на вірність морській піхоті. Після важких фізичних випробувань, а саме смуги морського піхотинця, їм таки вдалося отримати почесні чорні берети. Чорний берет – це символ належності до елітного підрозділу Військово-морських сил України. Щоб здобути право його носити, потрібно докласти чимало зусиль. Сьогодні, собственно, привели к клятве. Вчера у нас были военнослужащие прошли испытания на прочность, прошли полосу морского пехотинца и сегодня получили право носить все знаки отличия морского пехотинца. Берет, шевроны. Смугу морського піхотинця зазвичай порівнюють з випробуваннями, які проходять спецпризначенці, коли здобувають право носити краповий берет. Полоса препятствий була дуже складна, але ми к ній готувалися, всі знали, що це дуже складна фізична підготовка і моральна, тому в морську піхоту попадають ізначально люди вже підготовлені, тому всі знали, що їм доведеться здавати це, щоб бути настоящим морпехом. Не дивлячись на досить дивну посвяту до лав морської піхоти, служу українському народу, служу морській піхоті. Бійці все одно радіють. Це найбільше свято, яке може бути морського піхотинця. Посвяту приурочили до Дня морської піхоти, який за наказом президента України відзначається 16 листопада. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.